Він носив вишиванки і в свята, і в будні, і на роботу. Він був щирим українцем. І вишиванка, і гасло «Слава Україні» для нього були настільки природніми, що то сприймали всі. Сергій Бондарчук – герой Небесної Сотні. Був вчителем, викладав фізику та астрономію в Старокостянтинівській гімназії. Він дуже любив дітей. І після того, як побили студентів на Майдані, для нього питання «їхати чи не їхати» не стояло. Тому що це було за покликом душі і серця. Він загинув 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській від кулі снайпера, коли виносив поранених. От мій чоловік в зеленій касці. Він знав, що небезпечно. Їх попередили, що йдуть на Інститутську лише ті, хто усвідомлює, куди він йде. Він виніс в той день не одну людину. Це було свідоме вольове рішення. І по-другому він вчинити не міг. Він таким був у всьому. Тетяна Бондарчук розповідає, важко переживала втрату, бо, як сама каже, з чоловіком вони були однодумцями, хотіли кращого майбутнього для країни. Разом були і на Майдані в Старокостянтинові, і згодом в Києві. Опісля загибелі чоловіка присвятила йому книгу, яку назвала «Кохання, розстріляне снайпером». А сама й досі продовжує волонтерську діяльність та допомагає військовим на сході України. Ось це його сумка, з якою він їздив на Майдан. Це каска майданівська, ліхтарик, коли вони ходили на чергування на Майдані. Саме в цей мегафон кликав людей на Майдан їхати до Києва. Нині усі ці речі стали експонатами в музеї захисника України. Його облаштували у гарнізонному будинку офіцерів у Старокостянтинові. Всі експонати, які в цьому музеї, були привезені волонтерами. Ці експонати, вони дуже дорогі нам. От тут написані позивні яких людей, військових, яких добровольців, яких вже немає в живих. У музеї дві кімнати. Одна – слави, присвячена Революції Гідності та волонтерським організаціям. Інша – кімната пам'яті, де зібрані світлини та речі загиблих. 17 військовослужбовців, які загинули в місті і районі. В кімнаті пам'яті розміщені особисті речі їхні. Книги, телефони, окуляри, каски, світлини з їхнього життя. Експозиція постійно оновлюється новими експонатами. І, як каже директор музею, їх завдання – берегти пам'ять про захисників України та класти в дітей те, що ми захищаємо і хто захищає нашу батьківщину, і передати дітям, щоб вони знали, що це за війна, хто почав цю війну, хто на нас напав, як ми захищалися, як ми вижили в ті трудні такі тяжкі часи, починаючи з кінця 13-го року від Майдану і подальші дії на сході України. Надія Куриляк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.